Навіки в строю – патріот, захисник, українець з великої літери. Саме таким запам'ятають Владислава Швеця всі ті, хто його знав. Завжди веселий та життєрадісний. Такий настрій передавав тим, хто поруч. Проте сьогодні все інакше. Зі сльозами на очах, сумом та криком розпачу. В останню путь патрона змушені проводжати рідні. Все село зустрічає полеглого на війні героя на колінах, дякуючи за подвиги, за кожен клаптик звільненої української землі. Швець Владислав Віталійович народився та проживав у селищі Чинадієво. Був турботливим чоловіком, батьком, сином та дідусем. Надзвичайно цінував родину та рідну землю. Чоловік вів активну громадську діяльність, волонтерив, опікувався змаганнями «Сокіл-Джура». Ще далекий 2014-й змінив життя Владислава зі звичного мирного на тривожне. Вже тоді герой пішов боронити батьківщину в зону АТО. Швець Владислав Віталійович, який прожив повних 52 роки, прощається в першу чергу з мамою Марією, дружиною Олесею, з якою прожив 28 років, дочкою Анастасією та внучкою Софією, дочкою Ксенією, тещою Славіною. Патрон до останнього був вірний військовій присязі, стоячи на захисті територіальної цілісності та незалежності своєї батьківщини. Ми просимо, щоб Господь Бог прийняв нашого дорогого брата Владислава до країни живих, там, де немає болю, ні страждання, ні печалі. Владислав обіцяв родині, що повернеться додому на Різдво. Як і всі свої обіцянки, і цю виконав. Проте вдома його зустріли вже зі сльозами. Владислав Швець був заступником командира військової частини А-40-64. Приймав участь у звільненні Ірпеня, обороні Вірнопілля. Займався бойовою підготовкою нової стрілецької частини в районі Бахмута. Там і обірвалося життя доблесного воїна. Нам боляче і важко, ми будемо сумувати. Ми прощаємося сьогодні із рабом Божим Владиславом, молимося за його душу. Загинув 3 січня, віддавши найдорожче за рідну землю. У храмі кожен дякує та молиться, аби душа Владислава знайшла спокій на небесах. Пам'ять про Владислава Швеця житиме допоки у справах його учнів, у серцях його родини та друзів буде його відбиток. Адже впродовж всього життя чоловік проніс любов до України у серці. Зробив для держави все, що міг, та навіть більше. Висловлюємо щирі співчуття дружині та донькам. Дякуємо матері за гідного сина. В останнє схиляємо голову перед Владиславом. Герої не вмирають.